Друзі, привіт! Сьогодні ми в Тернополі записуємо відео з двома боксерками Олесею і Каріною і доводимо, що бокс – це не тільки чоловічий вид спорту, а й жіночий. Які у вас дівчат загалом займаються? Зараз займаються в мене 4 дівчинки. То вони в який період? Тренування у нас проходять кожен день. Є тренування у нас на 5 годину, на 6 годину. Тренуються дівчата кожен день, тому що це більшості в мене дівчатка. Зараз, по суті, одна дівчинка такий більш-менш новічок. А остальні вже дівчата більш досвідчені. Тобто виступали на чемпіонатах України, деякі дві дівчинки навіть їздили на чемпіонати Європи, чемпіонати світу участвували, брали участь. Тобто зараз на даний момент 4 дівчинки. Була ще в мене одна дівчинка, теж непогана дівчинка була. Ну, зараз трошки вона відійшла. Теж вона була чемпіонка України і фіналістка чемпіонату України. І які досягнення тих дівчат, що зараз тут? Ті, що зараз в мене тренуються, в мене от є дівчинка Олеся Крисюк. Це така в нас саме більш вона, як титулована, семиразова чемпіонка України. Учасниця 4 чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. І це Олеся Крисюк. Тепер є Каріне Айрапетян. Це теж дівчинка така титулована, вона п'ятиразова чемпіонка України і бронзова призерка чемпіонату Європи. Також ще учасниця чемпіонату Європи останнього, то була п'ята на цьому чемпіонаті Європи. І от дівчинка прийшла до мене десь 1.5-2 роки назад, Каріна Вовк. Вона сама з боротьби прийшла, там була, досягла якихось успіхів, тобто була бронзова призерка чемпіонату України по боротьбі, прийшла сюди. Тут мене трошки так, що цей бокс заінтересував, будемо говорити так. Вона почала займатися боксом. І зараз вона на даний момент бронзова призерка чемпіонату України по молоді і бронзова призерка чемпіонату України до 22 років по боксу. Ну і там, крім того, ці дівчата переможці, всі ці дівчата, переможці різних міжнародних турнірів. І я вже не говорю там про всеукраїнські турніри, це ми говоримо більше так, чемпіонат України, це як рахується в нас вищі досягнення. Це років там 5-7 тому сказати, що дівчата приходять на бокс, якщо десь одна в групі була, ну це вже було якесь як диковинко. Зараз є збільшення популярності того, що дівчата приходять на бокс, їх стає більше. Чи приходять ще якісь молоді, хочуть записатися? Дивіться, скажу вам таку. Тенденція, то, що дівчата ходили на бокс і їх мало ходило, я не можу сказати. У мене завжди приходили дівчата. Тобто просто вони приходили до мене, наприклад, на тренування. І чесно вам скажу, при тому, що я там тренер і по боксу, і їжджу там з жінками і на чемпіонати Європи, навіть там і на чемпіонати України, я трошки так скептично ставлюся до цього. У мене самого є дочка, і, наприклад, я б не хотів, щоб вона боксувала. Але знаєте, як вони приходять в зал, тренуються. Як спочатку таке в них було таке, знаєте, як фітнес-бокс. Вони ходили до себе, займалися, робили такі там розминка, знаєте, там якісь прижочки, там кругові тренування, десь били мішочок, ставили їх в ринг, вони там з опитними, такими більш досвідченими хлопцями, вони їх атакували там, бо їм хотіли енергію ту свою викинути, а хлопці тільки захищалися. Тобто вони займалися, будемо говорити, для себе. І оце в мене появилася дівчинка, оця Олеся. Вона так теж ходила спочатку, я її розглядав як для себе. А тут, була у нас там трошки ситуація, у нас тут був один такий дівчинка, вона боксувала, в Тернополі, що вона боксувала на чемпіонатах України, вона прийшла до нас в зал, і ми щось там, Олеся захотіла там з нею поспарингувати. Але дивився, та Олеся нічим їй не уступає. А тут якраз, якось той тренер, що її тренував, цю дівчинку, каже, там десь намічається чемпіонат України по боксу. І ця там загорілася. Хочу попробувати це все. Я так кажу, то якщо візьмеш її з собою, то хай їде. Вона там треба було ще й вес зробити, там, бо як вона завжди бачите, така в мене трошки кругленька. Вона там усердно тренувалася, ганяла вес туди-сюди, поїхала на чемпіонат України. Я там так думав, хай поучаствує і кине той бокс. Щоб в неї вже то бажання раз і назавжди відбилося. Якось так вийшло, що вона там провела свої поєдинки, всіх перемогла, стала чемпіонкою України і почало це, я так попав, будемо говорити поправильніше, не гарячи дуже великим бажанням, на чемпіонати України, на чемпіонати Європи і в склад збірної команди України там по боксу, іменно жіночу.
Дивіться, ви зараз тренуєте, їздите, бачите, який рівень боксу і які його перспективи. Тобто ми можемо там через 4 роки розраховувати, що Олеся чи Каріна, чи ще хтось попаде на Олімпійські ігри? Дивіться, я вам скажу таку чесно, зараз бокс розвивається, тому що навіть коли я почав їздити з Олесею, наприклад, то жіночий бокс ще так було, там у нас там є там хороші там боксерши, там, там Таня Коп, там, Аня Охота, Марія Бова, тобто дівчатки, які на віду, будемо говорити це. І тобто вони показують, та ж сама дівчинка ваша, Віка Вірт, так, тобто це дуже хороші боксери, типу, це, тобто вони цей. Раніше був такий великий дуже розрив між ними, типу, і цей, і дівчатами, які знизу були, типу. Це. Зараз воно все вирівнюється. Дуже багато, наприклад, якщо там раніше весь чемпіонат України там було, грубо говоря, там, там 100 з лихом дівчат, то зараз є, тільки от зараз було тільки що там по діткам, то їх щось там до 200 чоловік приїхало. Тобто, що розвивається, дуже розвивається жіночий бокс. Не знаю, з чим це зв'язано, типу, ну, що хлопці десь переходять в інші види спорту, то є там ці ж саме ММА, кікбоксинг, там якийсь тайський бокс, не затримуються в боксі, не бачать перспектив. Чи, ну, не можу я це сказати, але зараз, наприклад, дівчата от більше вони хочуть от іменно боксувати. Не знаю, звідси з чим це зв'язано. Чи то, знаєте, хто кажуть, запрятний плод, він там сладкий, там, ну, може від того, не знаю. Типу, ну, йдуть. Йдуть дівчата, йдуть, боксують. Кажуть, навіть, що в мене, що я раніше на цю Олесю розраховував, тільки там, то зараз вже там і одна дівчинка підтягнулася, і друга, і третя, там, то є, четверта дівчинка, то є, ну, і їдять, і хочуть боксувати, то є, хочуть їхати на чемпіонати України, там, то є, ну, це як при всіх там моментах, що там десь може чуть їм і легше, там, чим хлопцям, типу, десь там трохи судді поблажливіші в цьому, типу, десь чуть-чуть так вдарили, там, де чуть-чуть дівчинку чуть сильніше вже раз установили, хлопців там більш дають їм там порубатися, будемо говорити так, це. Але, тобто, коли спортсмени високого класу, то там дуже такі хороші, насичені бої, нічим не вступаючи хлопцям. Такі оці перші номера, що там дівчат, що в збірній команді України, то, ну... Через 4 роки буде хтось з ваших вихованок на Олімпіаді? Дивіться, плануємо, будемо говорити так. Знаєте, тобто, який солдат не хоче бути генералом, будемо говорити так само і ми. Тобто, плануємо попасти на Олімпійські ігри, да. Це наша ціль, будемо старатися. І крайнє питання, забезпечення. Підтримують, які умови, що дають, чого не вистачає? Ну, дивіться, ви самі знаєте, зараз ситуація в країні тяжка. Тобто, також, щоб вже ми можемо сказати, що в нас вже все типу, забезпечено, і що ми в усьому цей нічому не нуждаємося, типу, такого немає, знаєте. Тобто, але, знаєте, вже ми якось привичні, так само, думаю, і ви, і ми, типу, тобто, знаєте, десь є спонсори, які нам допомагають. Тобто, десь є там спортивні комітети, тобто, там міський, обласний, що допомагають, не можемо сказати. Десь президент федерації, десь, тобто, ну, не, знаєте, як то, мір по нітки голому на рубаху, будемо говорити так, знаєте, тобто, щоб, типу, воно було там десь якась як в програмі закладено, що от ти маєш отримати стільки-стільки, то нема. От зараз їй там дали стипендію обласну. Тобто, десь ще ВСМ спортивної школи там є, типу, дають на харчування, на якісь це, які змагання, збори спортивні школи дають. Ну, тобто, так, щоб воно, знаєте, було все так стабільно і так гладко, типу, то немає, але, знаєте, жалітися теж гріх, будемо говорити так. Знаєте, з того, що є, типу, ну, більш-менш витягуємо, знаєте, як то кажуть, світ не без добрих людей.